написано, и там так поетично, и так красиво. Це просто неймовірно. Ця тема світового потопу, вона ж обійшла весь світ. Ми, якщо не знаємо, ми дивимося вузько, ми знаємо тільки з книги «Буття» Старого Завіту, ми знаємо оцей, оцей розповідь. А понад 200 варіантів міфів про світовий потоп по всьому світу. І найбільш поетичний – це якраз Попельбук. Він настільки такий вражаючий, такий дуже красивий цей міф. І тут є от про єгипетський дуже красивий міф про ім'я Бога, про силу імені Бога. Так, взагалі, все світова мудрість, бо, скажемо, говорити, де більше любові, колись мені Шило в Мурі, ну знаєте, що таке Мурі, Шило мені казав, Марія, ти повинна поїхати в Індію, ти побачиш там от істину, віру людей і так далі. Ну, я, вичаючи, от зараз шукала для, тут я даю цей красивий міф, Ганга сходить на землю. Коли я шукала ілюстрації, і я побачила фотографії Ганги, я жахнулася. Для нашого менталітету це речі несумісні. Там можна радіти, живучи в такому бруді, можна радіти і можна любити. Але це вже ми розумієте, про що ми говоримо. Тому ми будемо говорити з точки зору української педагогіки про ці всі речі. Кожен народ має своє, щось своє. І по-своєму відкриває. В кожного своя дорога, абсолютно неосудні речі. Тому що ми можемо не сприйняти такого способу життя зовсім. Як ескімоси виживають в умовах півночі, то уявіть собі, що ми такі представники кінгородської культури, ми десь в своїй гордині вирішили їх навчити вирощувати хліб. Але опинившись в умовах півночі, ми не зможемо вижити. А вони виживуть. Їхній досвід, їхній досвід, їхня краса в тому, що їх Бог посадив в цьому місці і дав досвід такі виживання, а нам дав зовсім інший. Наш досвід для них не годиться. Тому цю гординю проявляти культури до культури, менталітет до менталітету не можна. Треба розуміти, що ми живемо в різних умовах, і всі ми діти Божі, і кожному дано свій досвід. Бачите, це шкода, що вона не буде продажу так мовно. Вона за те буде гуряти. Коли ще сказала про писанки, а ми кажуть, зробимо такий досвід. Посидимо в кочку. Ну, ви розумієте, це описали, люди описали, що це такий феномен був. Єдине, що я можу підтвердити, що ці яйця виписані не бутають. Це я вже точно знаю, я сама не провірила би. Але якщо вони добре виписані. А спочатку їх покривають постом, бо моя зразу науково підходить. Воском для воском наносить узори, шар за шаром, це як малювання на склі. Але їх спочатку протирають добре, це вже технологія, протирають добре оптом, щоб жирність зняти, щоб міск добре чіплявся. Це вже зараз синкарі роблять, так? Але загалом отам йде ця магія, така магія, як, наприклад, уявити собі, як танцюють дервіші, так? Дервіші танцюють, вони скидають одну енергетичну оболонку за іншу, один колір за іншим, знімаються, не злітають з них ті спідниці. Так, коли малюється писанка, одна енергія накладається на іншу. Покрили, так, нанесли узори і покрили кольором. І знову нанесли узори, покрили кольором. Ну це взагалі, це неймовірна магія, так, в цьому є. Вчора тут на Коперника 17 відкрилася виставка Івана Просяника. Чули про такого? Я чула, так. Надзвичайно, такі картини, оці всі старі обряди він зобразив на своїх картинах. Чим довше живе, він живе як людина. Він набирає сили. Чим дрібніший хліб, тим сильніший. А реально в селі як пекли хліб? Пекла господиня, і вона це сьогодні спекла, і друга прийшла до неї по закваску. І так закваска йшла від хати до хати.
те, що передавалася енергія кожної людини, цей хліб передавалося, те, що хліб дорослішав, набирався сили, те, що до випікання хліба ставилися як до святого дійства. Я пам'ятаю, моя баба пекла хліб на капустяних листках, вона його так в печі на капустяні листки. І то була така тиша, то таке було благословіння, молитва, щоб цей хліб все в нього увійшло. І реально цей хліб, от я тільки цей хліб вживаю, я його сама печу, я собі я винайшла спосіб, як його пекти найпростіше. Я його печу в мультиварці. І хоча в мультиварці немає режиму на випікання хліба, але там є режим пекти. І я його просто обертаю. 45 хвилин він на один бік в мене печеться, потім я його перекидаю на другий бік, і в мене виходить така кругла хлібина, дуже гарна, пишна. І вже що тільки до цього хліба не додаєш? Все, що хочете. Цей хліб – це ціла симфонія. Насіння різне, зернятка, чорнослив, все, що хочете. Гарбуз, з гарбузом дуже гарний хліб, з гарбузом. І тому цей хліб живий. Цей хліб настільки живий, що, наприклад, на ніч я його, коли спечу собі, я його на ніч з'їдаю гарячим. Я пам'ятаю, з дитинства мама завжди казала, що не дай Боже оцього хліба, бо заворот кишок, це люди знали. Гарячий, дріжджовий хліб. Він дуже шкідливий, його не можна гарячого, його треба, щоб дріжджі вивітрилися, аж тоді можна його вживати. Цей хліб гарячий, на ніч, ніякого здуття, абсолютно легкий для травлення, цілющий, і справді ним можна на хлібі і на воді. І він набирає сили. От я вже, в мене закваска вже... А закваску ви кілька років довго зберігаєте? Так, просто щоразу, коли я замішую, роблю заміс, так, за дві годинки воно постоїть, в мене підніметься, тоді я частину закваски відкладаю, ставлю в холодильник, а решту вже додаю всі компоненти, там трішки олії, і всі приправи, які треба дати, і все, і це дуже просто, і це життя. Я вам хочу сказати, якщо ми ще маємо час, про хліб. Коли в нас в Шешера був такий етнофестиваль, і приїхали з Одеси такі мої друзі, які займаються цим натуральним екологічним землеробством, у нас був такий круглий стіл, ми говорили про хліб, про ці живі продукти. І я кажу, а чому ви не розказуєте про дріжджі? Вони кажуть, ми якось так делікатно не говоримо людям про дріжджі, бо для декого це може бути шок. Але я думаю, що всі присутні тут знають, що таке дріжджі. Чи ви не всі знаєте? Сказати нам, щоб ви не боїтеся шоку. На чому робиться? Ви знаєте, що в час Другої світової війни в Німеччині працював такий інститут Анненерби, який провадив такі досліди, таємні досліди. Там працювали генії. Генії всієї світової науки працювали на інституті Анненерби. І безумовно, генетичні різні досліди вони проводили. І я ж кажу, не знаєш, але я читала таку фразу, що Гітлер сказав, що якщо мені не вдасться знищити світ війною, то я знищу його дріжджами. Дріжджі були виготовлені з кісток людей. І тому, ви розумієте, вони були запущені у виробництво, і вони далі мутують, продукуються і так далі. Це генетичні мутації. Штучно створені були саме так. Тому бачите, яка різниця між тим, що ви вживаєте гарячий хліб дріжджовий і що ви вживаєте на домашній заквасці. Ефект який? Ефект просто бомбезно різний. І тому я не в плані того, щоб кого-небудь налякати, чистити той хліб, магазини, але просто щиро раджу. Це так просто зробити домашню закваску. Це просто 4 дні. 4 дні і у вас своя закваска, і ваша сім'я має абсолютно здоровий харч, енергетично
здорово заряджений, і вже там, скажімо, комбінація муки можна додавати чуть-чуть гречаної муки, дуже смачний хліб, просто не забагато. Там звичайно, ну, десь п'яту частину, бо вона ущільнює хліб, дуже гречана мука, житня мука, знову ж таки баланс. От ми розуміємо, що багато, ми про здоров'я будемо сьогодні говорити, багато речей, які стосуються балансу кислої їжі, так, кислотний баланс, оцей витримка кислотного балансу, то лужний баланс дуже добре утримує живий хліб, так, і пшенична мука, жива пшенична мука, особливо зараз вже продають висівки, це лужний баланс, а кислотний баланс дає житня мука. Тому, ну, треба оці нюанси, вони дуже прості, їх просто треба знати, кому що треба, треба збалансовувати ті речі. Я додаю трішки деколи житньої муки, але загалом я віддаю перевагу лужному, бо в нас у всіх є ризики, так, закисленням їжі, в нас їжа загалом дуже сильно закислена, і тому є ризики для здоров'я. Тому, бачите, основу ми можемо робити це самі, здоров'я своїй родині, це так просто. І навіть не треба там, хто в духовці, я ж кажу, я печу в мультиварці, і він виходить дуже особливий, він не такий сухий, як в духовці, він трішки сухуватий виходить, тому що волога випаровується, а в мультиварці він виходить такий м'який, як в печі, там його зберігається. А можете ще раз повторити, як ви закваску робите? Будь ласка, берете муку. Пів там кілограма чи скільки, немає значення, ви просто розводите, от щоб у вас була така суміш, як сметана, так, розводите. І додаєте, ну, воду, можете просто теплою водою, можете, ну, я ж кажу, якщо настойка хмелю, то там геніально, бо там зразу хміль дає дуже гарно. Але це я так робила, бо в мене був хміль на той час, то я вам так кажу. І я робила мед, я давала 2 ложки меду, а не 2 ложки цукру, там, скажімо, на ту закваску. Це не важливо, тут такі пропорції не є дуже важливі. Ви просто замішуєте і вас накриваєте, його ставите в темному теплому місці, і у вас починається процес брудіння. Але ви щодня перемішуєте, додаєте чуть-чуть муки, чуть-чуть там меду чи цукру там. Додаєте, щоб активувати процес брудіння. І упродовж 4 днів, коли воно вже вибродить, ви вже відчуєте оцей запах живої закваски. І зразу починаєте пекти. Тобто ви частину відкладаєте закваски в холодильник, так? Замішуєте все з мукою, замішуєте все разом, потримайте 2 години його в теплому місці, вже все разом. Тоді звідти відбираєте 2 чайних ложечки солі. Даєте, ну, приблизно це я вам скажу так, на хлібину грамів 800 йде, десь пів літра, 700 грамів води і 1,5 чайних ложечки солі. Оце такий баланс. Дехто весь час додає цукор. Я не додаю цукор взагалі. Я спочатку додавала цукор. Потім я зрозуміла, що в цьому нема потреби. Хліб наростає без цукру, тобто цукру я взагалі не даю в закваску. Розумієте? Зараз. Закваска росте сама собою. І вона росте, ви покладете в холодильник, і вона вам в холодному місці, в холодильнику так гарно підніметься. Тепер зберігання закваски в холодильнику. Покладете в банку, накрийте звичайною кришкою, але зробіть велику дірку. Закваска має дихати. Виріжте в цій кришечці велику пластикові, виріжте дірочку. Закваска має дихати. Вона вас навіть буде вилазити там через ту дірку, бо вона буде собі рости. В холоді вона буде рости нормально. І не лякайтеся, що якщо ви, наприклад, упродовж тижня ви не пекли, і вона у вас трішки сіла. Не лякайтеся, ви просто розводити, можете для підживлення додати чуть-чуть цукру чи меду, щоб вона почала знову бродити. Чуть-чуть цукру, меду, муки. І закваска знову пішла в новий виток. Вона живе. Раніше, якщо не було закваски, просто брали сухий хліб, розмочували його, і це була закваска. Розумієте? Тобто, нема питань. Це живий механізм, і тому, бачите, от як. Що купують ці магазини закваски, вони
Ні, це інша закваска, це не хлібна закваска. А хліб не має бути інший, це інший? Ну хліб – це є хліб, він сам себе народжує. Це рушина. Це є такі, модель Всесвіту. Саме людям закваску роздати, а ті ще роздадуть, і ті ще роздадуть, і що тут повинно статися? Ну, це придумали гарно, нічого не станеться, йде передача енергії. Але передача енергії – це така справа, не будемо ми аналізувати. Вона буває різна енергія, різне передають, різне про тому думають, різні програми закладають. Краще мати свою закваску. Це така моя порада. То ми вже завершуємо тоді про закваску. Я ще хотіла сказати, пам'ятаєте, в 2002 році була повальний сказ корів. Так, так, так. Ну і вчені дослідили, що так як їх годували мукою із костей цих тварин, до чого я вам сказала? До чого ви сказали? Ну, ви знаєте, що стосується тварин і того сказу, я на ювілеї Шевченка була в урядовій делегації, нас возили по Черкаській області. І от одне господарство нам показало, як виглядає елітне, сучасне фермерське господарство за європейським зразком. Сказати вам, яке жахіття ми там пережили, це не передати. Тобто для менталітету української людини, яка знає, що галактику ми називаємо молочним шляхом, тому що це праенергія, прана, якою магічно вигодовується людство. Молоко – це взагалі магічне слово в нашій мові, бо це є божественна емульсія. І материнське молоко у більшості українців заміняє молоко корови, а це означає, що ми стаємо з коровою, з її родом, кровними братами, спорідненими. І від народження. У нас корова, це якщо в касті взяти, в нас корова годувальниця, це наш генетичний родич, дуже близький нам. І я ще пам'ятаю за своєї пам'яті, я ж виросла в селі, я пам'ятаю, що були цвинтарі корів, що ніхто не здавав хвору тварину на забій, на м'ясо або стареньку, вона вмирала і її закопували, були цвинтарі, і коней хоронили, і корів хоронили, особливо корови, так? Тобто, наше ставлення до корови, як до священної тварини, хоча в Індії там поклоняється, в нас не поклоняється, але це не означає, ми просто маємо почуття міри. У нас було це почуття міри. І тепер побачити оці ферми, де стоять на кілометри такі клітки, де корова не може лягти, вона має клітку там на 70 сантиметрів чи наскільки, де вона може тільки стояти. І коли в неї народжується телятко, телятко теж селять в клітку, і воно теж має стояти на своїх ніжках, воно не може лежати. І оце і мама відірвана, і телятко відірване від мами, і тільки йде оцей конвеєр з кормами, так? Ви розумієте, це божевілля людей. Це божевілля людей. Тому що використовувати тварину суто як автомат для м'яса і для молока, яке це молоко? Оті всі страждання, які переживає ця тварина. От покійний Іван Сколоздра, ви знаєте, це геніальний наш художник по склу, він мені розповідав таку історію. Коли його тато сказав в хаті, що вони худобу, корову повезуть уже на м'ясокомбінат, бо вона чи стара, чи хвора, чи щось. І він каже, я малий був, але я вибіг і побачив корову, яка стоїть біля сараю, дивиться на мене і плаче. Вони говорили в хаті про це, а вона стоїть біля сараю і плаче. Сльози котяться отак градом з очей. Тому оцей прекрасний фільм, який зняли, ну його дивитися ж неможливо, так? Правді в очі дивитися фільм, який називається «Дім». Якщо ви хочете, подивіться цей фільм «Дім» про нашу планету. І страшний, я почала дивитися, я не могла його дивитися. Причому весь садизм вроджений, який є в людях, напевне, люди йдуть туди, щоб проявити себе.
йдуть і на цю роботу, щоб ще мало того, вони ще катують і насолоджуються видовищем цих страждань тварин, розумієте? Тому от що говорити, у нас все йде шкереберть, ми йдемо до цивілізаційного світу, і цей цивілізаційний світ для нас просто страшний. От, тому ми зараз вже на цьому завершуємо, ми перейдемо до основної теми.